Паважаныя пасажыры, на канцавым прыпынку, калі ласка, пакіньце салон аўтобуса. Припинок Каменная горка 1. Наступний припинок Ньоманське. Наступний припинок Ньоманське. Осторожно, двери зачиняються. Поважаныя пасажиры, проходьте, калі ласка, усярэдзіну салона. Не затрымлівайцеся каля дзвярэй транспорту. Уважаемые пассажиры, своевременно оплачивайте проезд. На линии работают контролеры. Припинок Ньоманське. Наступний припинок станція метро Каменная горка. Наступний припинок станція метро Каменная горка. Осторожно, двери зачиняются. При входе в транспортные средства снимайте рюкзаки и перевозите их в руках. Припинок станція метро Каменная горка. Наступний припинок диспетчерська станція Захід 3.